Хочемо вас привітати. Ви є мільйонним пасажиром комунального підприємства «Олександрійський транспорт». Ми вам вдячні за довіру, вдячні за те, що обираєте роботу комунального підприємства, користуєтесь нашими автобусами. Так, керівник комунального підприємства «Олександрійський транспорт» вітає мільйонну пасажирку. Олександрійка Юлія отримує подяку, смаколики і безкоштовний проїзд. Щодня користуюсь, дуже подобаються ці автобуси, прохолодно, можна розрахуватися картою. Дякую. Нові автобуси Олександрійського транспорту вийшли на маршрути у червні 2022 року. І от, трохи більше, як за рік роботи, мають мільйонного пасажира. Завдяки щоденним підрахункам визначили день і навіть рейс, на якому варто очікувати ювілейного пасажира. Мільйонний пасажир – це цифра, яку ми отримали шляхом перерахунку, підрахунку наших пасажирів, якими користувалися послугами, тому що на кожен ранок кожного дня ми знаємо, яка кількість пасажирів проїхала на цей час. І от ми вирахували, на якому маршруті це буде. Це маршрут 5.1. Сьогодні ми вітаємо переможця. Комунальне підприємство «Олександрійський транспорт» було засноване міською радою, аби покращити якість пасажироперевезень у громаді. З цією метою були придбані перші 5 нових комфортабельних автобусів. Ще один планують придбати і запустити на маршрути восени. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, CBN.